Ну, рідко в кого є, хіба що можемо позмагатися тільки з Росією за цим показником. Але ми пам'ятаємо, що зберігаємо себе холодними, далеко від ейфорії і спокійно б'ємо ворога, в тому числі на інформаційному фронті. Передаю слово зброю Юлії Сенек. Юлю. Вадиме, дякую. Вітаю вас. Шоста ранку, 14-й день боротьби, 14-й день захисту України. Спільна команда СІТВ та СТБ продовжує загальнонаціональний інформаційний марафон, який проводять провідні медіагрупи країни. Ми працюємо, аби ви знали усю правду про напад Росії на Україну. У нас лише правдива та перевірена інформація. Мене звати Юлія Сенек. Про головне на цю мить. Жахлива ніч у Сумах. Рашисти здійснили авіаудар по місту. За один вечір скинули 3 бомби. Очільник області назвав це масовим убивством, адже тільки одна бомба, скинута на житловий сектор, забрала життя 22 людей. Серед них 3 дитини з однієї родини. Травмовані 8 людей, у тому числі 5-річна дівчинка. Ще одна російська бомба вбила людину у селі Битиця. Водночас наші воїни продовжують нищити орків, палити їхню техніку та забирати трофеї. І не стало в Русні танка. Померла і Русня, блядь, танк. Все закінчилось. Зараз ми візьмемо у них снаряди. Ну, хай не ображаються, ми їх повернемо потім. Не факт, що їм сподобається. Ну, їх же ж лідер казав, що нравиться, не нравиться. Хай терплять. Обидва етапи евакуації із Сум завершилися успішно. Про це розповів очільник області Дмитро Живицький. Вивозили насамперед жінок з дітьми, вагітних, стареньких та людей з інвалідністю. З оточеного міста також евакуювали іноземних студентів, проте не усіх. Колони, які рухалися так званим зеленим коридором, тричі зупиняли через ворожі обстріли техніку окупантів. Але все пройшло успішно, підтвердив заступник голови Офісу президента України Кирило Тимошенко. Майже 5 тисяч людей і понад 1000 приватних автомобілів уже у безпеці. 5 загиблих, серед них 2 дітей. Путінські звірі продовжують цинічно знищувати українське населення. Уночі вони завдали авіаудару по Малину на Житомирщині. Зруйновано щонайменше 7 будинків, а у самому обласному центрі росіяни цілили по гуртожитку. На щастя, обійшлося без загиблих та поранених. Натомість, унаслідок влучання ракети у завод, який виготовляє утеплювачі, поранено 1 людину. Загалом же авіаудари по Житомиру Росія завдавала цілий день. У місті знищено 10 будинків і школу. Наземні російські війська дещо притихли і знизили свою активність, однак збільшили ракетно-бомбові удари і переважно б'ють по житлових кварталах та інфраструктурі. Тривають бої на околицях Києва, Сум, Харкова, Маріуполя, Миколаєва, Чернігова і Маріуполя. На Донеччині та Луганщині орки намагаються вийти на адміністративні кордони. Водночас, за даними нашого генштабу, напередодні під час боїв знищено понад 400 рашистів із Хабаровська. Натомість орки активізувалися у Чорному морі. Звідти вони планують завдати ракетних ударів по цивільних і військових об'єктах. Ворожа ракета влучила у шкільний стадіон у селі Григорівка на Дніпропетровщині. Вона прилетіла з боку Пологів, що на Запоріжжі. Величезна вирва усього за 250 метрів від школи. Там перебувало більше 3 десятків біженців з Волновахи. Ніхто не постраждав. І хоч нині регіон є безпечним, а ситуація тут контрольована, ворог намагається обстрілювати житлові будинки. Тож людей закликають бути відповідальними та при кожному сигналі йти в укриття. В школі повибивало вікна, поламало двері. В школі на той час знаходилось 36 біженців з Волновахи. Слава Богу, всі цілі та неушкоджені. Люди забезпечені їдою, їжі забезпечені всім необхідним. Ворог б'є по мирним об'єктам, по мирним людям. Спочатку підступного вторгнення рашистських військ в Україну уже майже 2000 російських бійців здалися в полон. Напередодні на Миколаївщині українські воїни взяли ще 10 російських загарбників. Усі вони із Ставропольського краю Росії. Полонені розповіли, якби вони не виконали наказ, їх би розстріляли кадрові військові, які керують путінською так званою спецоперацією. Мы должны были поехать на неизвестный полигон Джанкой на учения. В итоге нас завезли в страну Украину. Нас завезли и нам сказали, что отступать нельзя, либо своих застрелят.
Президент Джо Байден уже оголосив про заборону імпорту до США російських нафти, газу і вугілля, а також будь-яких інших енергоносіїв із Росії. Він підкреслив, Сполучені Штати не хочуть спонсорувати війну проти України. Деталі від кореспондентки «Голосу Америки» Юлії Ярмоленко. Сполучені Штати вражають головну артерію російської економіки – енергетичну галузь. Так, президент Джо Байден розпочав своє оголошення про те, що Сполучені Штати негайно припиняють імпорт російської нафти, зрідженого газу і вугілля. Це ще одне зусилля для того, щоб позбавити Путіна економічних ресурсів, необхідних для продовження війни. Це означає, що російська нафта більше не дістанеться американських портів, і американський народ завдасть ще одного потужного удару по воєнній машині Путіна. Американці згуртувалися, щоб підтримати український народ, і дали зрозуміти, що ми не будемо брати участі у субсидуванні війни Путіна. Торік США щоденно імпортували майже 700 тисяч барелів нафти і нафтопродуктів із Росії. Однак це лише 8% від усієї імпортованої Сполученими Штатами нафти. Якщо Європа не приєднається до заборони, кажуть експерти, швидкого удару по російській економіці це не спричинить. Та важливіше інше. Санкції ще більше перетворюють російську нафту на токсичний продукт. Це надзвичайно важливо. Фактично, з початку агресії приватний сектор почав себе регулювати, говорити, ми не будемо імпортувати російську нафту «Юралс» через незаконне вторгнення Росії до України. Це означає негайний і потужний тиск на Кремль, що діє з минулого тижня навіть без енергетичних санкцій. Тому російська нафта стає токсичним товаром з декількох причин. Перше – ризик санкцій та ембарго, які ми бачили сьогодні. Друге – фізичний ризик для поставок з Чорноморського регіону. Зокрема, з російського порту Новоросійськ. Рішення президента Байдена дійсно підтримують і демократи, і республіканці, законодавці, і звичайні громадяни. Навіть попри те, що пересічні американці теж відчують ефект цієї заборони на власних гаманцях через підвищення цін на пальне. Однак і президент, і більшість американців кажуть, готові заплатити ціну за захист свободи. Тепер американське суспільство і низка їхніх представників-законодавців закликають США і НАТО захистити українське небо. Ідею запровадження безполітної зони підтримують 74% американців. За ідею і конгресмен-республіканець Брайан Фіцпатрік. Каже, треба продовжувати тиск. Було багато речей, які вважалися поза питанням ще 10 днів тому, а тепер їх розглянули і запровадили. Американці так само підтримували заборону на російські енергоресурси. І вуаля, сьогодні це трапилось. Тому що більше ми будемо тиснути, більше прогресу досягнемо. Вже до кінця тижня американський конгрес має схвалити і новий пакет допомоги Україні на суму 12 мільярдів доларів. Ці гроші мають піти насамперед на безпекову, економічну і гуманітарну допомогу Україні. Із Вашингтона Юлія Ярмоленко, «Голос Америки», спеціально для ICTV. Росія обов'язково заплатить високу ціну за війну, яку розпочала проти України. І Україна щиро вдячна американським партнерам за цей крок, заявив президент України Володимир Зеленський. Я вдячний особисто президенту Сполучених Штатів Америки Байдену за це рішення, за це лідерство, за цей максимально потужний сигнал всьому світу. Він дуже простий. Кожен цент сплачений Росії, вона перетворює на кулі та снаряди, які летять в інші суверенні держави. Заборона на імпорт нафти до США послабить державу-терориста економічно, політично та ідеологічно, бо це про свободу, це про майбутнє, про те, куди буде рухатись весь світ. Україна євроатлантичний шлях не змінюватиме, відступу до НАТО не відмовлятиметься, але паралельно думає про нову угоду гарантування нам безпеки. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він наголосив, це буде документ, зовсім не схожий на Будапештський меморандум. Зараз, якщо розробляти гарантії, то це мають бути справжні жорсткі гарантії. І підписатися під ними повинні, на нашу думку, постійні члени Ради безпеки ООН, Росія і, можливо, також деякі інші держави, в залежності від дипломатичної конфігурації, яка складеться. Уже цього тижня українську енергосистему можуть під'єднати до європейської. Це історичний момент, до якого ми йшли 25 років.
Зараз це ще й питання нашої енергобезпеки, адже загарбники навмисно гатять по електростанціях, аби залишити нас без світла. Після об'єднання Європа у разі аварії зможе терміново постачати нам електроенергію. 24 лютого. Українська енергосистема вперше в історії від'єднується від російської та білоруської, аби попрацювати ізольовано. Це мав бути тест задля приєднання до європейської енергосистеми наступного року. І він мав тривати лише 3 дні. Але жорстока війна, яку Росія розпочала у цей самий день, усе змінила. Ми не можемо собі дозволити об'єднання з енергосистемами загарбників, які розпочали війну з нашою батьківщиною. І тому сьогодні ми прийняли рішення і підписали відповідний наказ про відмову від приєднання до енергомережі російських окупантів. А далі справжнє випробовування. Росіяни гатять по наших електростанціях. Під обстрілами Каховська ГЕС. Бойовий снаряд потрапляє у будівлю найбільшої атомної електростанції Європи – Запорізької АЕС. Попри усе це варварство, наша енергосистема працює стабільно, чим дивує західних партнерів. Але без підстраховки забезпечувати постійний струм дуже складно. Євросоюз це розуміє. Саме тому ухвалює історичне рішення – приєднати українську енергосистему до європейської якнайшвидше. Україна потребує допомоги в енергетичному секторі, щоб впоратися із вторгненням Росії. Вона більше не підключена до російських енергетичних мереж. А отже, існує підвищений ризик відключення електроенергії. Ми повинні якнайшвидше підключити Україну. Ми прагнули цього 25 років. Працювати з енергосистемою ЄС досі міг тільки невеликий Бурштинський енергоострів на заході країни. Він експортував електрику до Угорщини, Словаччини та Румунії і отримував від них струм у разі аварій. Нині наші енергетики роблять неможливе. В екстремальних умовах, під обстрілами окупантів, вони змогли підготувати підключення всієї енергосистеми України до європейської. За 1,5 тижні підготовки до переходу на синхронну роботу з енергосистемою Європи ми зробили те, що мали б робити рік. Уже цього тижня ми об'єднаємося, і це стане гарантією нашої енергобезпеки. Вже зараз ворог атакує і активно наші енергетичні системи, трансформаторні підстанції. І без приєднання до Європи, без резервів, які надасть нам це приєднання, ми будемо набагато більш вразливі. Це більше, ніж енергетичний безвіз, це скоріше енергетичне ЄС. Енергетичне членство в ЄС. Це справжня перемога на енергетичному фронті. Рубильник ніколи більше не буде в руках Кремля. І попри навмисну атаку окупантами наших електростанцій, ми матимемо світло. Христина Гавриш, Факти, ICTV. В уряді пропонують бізнесу, який працює в регіонах, де тривають бойові дії, евакуювати потужності на захід України. Про таку можливість сьогодні розповів голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. У першу чергу йдеться про підприємства, які виготовляють товари першої необхідності. Охочі можуть заповнити анкету, вона є на сторінці Гетманцева у Фейсбуці. Якщо ви є власником чи менеджером такого підприємства і бажаєте перевести повністю або частково виробничі потужності на Західну Україну, перевести своїх людей, прошу, звертайтеся. Зазначеним підприємством будуть створені умови для роботи на новому місці та працевлаштування працівників. Все для перемоги. Тим часом санкційні обмеження починають впливати на повсякденне життя росіян. Зокрема, в Москві люди масово знімають на відео довжелезні черги до банкоматів, а також як москвичі намагаються востаннє поласувати гамбургами з Макдональдс. Напередодні компанія оголосила про припинення роботи на території країни-агресора. Додам, що ці мережі фастфуду на території Росії працювали понад 60 тисяч громадян. Знищити архіви з особистими справами призовників, щоб завадити мобілізації. З такою метою один з учасників антивоєнного руху облив будівлю військомату у селі Лиховиці в Подмосков'ї бензином та підпалив. Відчайдух знімав усе на відео. Крім того, чоловік розфарбував ворота будівлі у кольори українського прапора і нібито написав, що не піду вбивати братів.
Олена Зеленська звернулася до світових ЗМІ з відкритим листом, закликала продовжувати розповідати правду про війну в Україні. Те, що російські пропагандисти називають спецоперацією, перша леді назвала масовим убивством мирних жителів. І найстрашніше, що серед жертв – діти. Люди ховаються від обстрілів у підвалах, в укриттях приймають пологи. Ті, хто потребують медичної допомоги, не можуть її отримати. Старенькі заблоковані у населених пунктах без будь-якої підтримки. Війна проти цих невинних людей – це подвійний злочин. Олена Зеленська подякувала країнам-партнерам за відкриті кордони для українців та кожному, хто допоміг грошима чи вантажем. Утім, зараз вкрай важливо врятувати людей в оточених рашистами населених пунктах. Тож закликала світ закрити небо і допомогти забезпечити гуманітарні коридори. І цим листом засвідчую, кажу світові, війна в Україні – це не війна десь там, це війна в Європі, близька до кордонів ЄС. Україна зупиняє силу, яка завтра може агресивно зайти у ваші міста під приводом порятунку мирних жителів. Минулого тижня мені та моїм людям це здалося перебільшенням, але це реальність, в якій ми живемо сьогодні. І ми не знаємо, скільки це триватиме. Якщо не зупинити Путіна, який погрожує розпочати ядерну війну, безпечного місця у світі не знайдеться ні для кого з нас. І нагадаю, невмирущі слова великого Тараса: свою країну любіть її во время люте. В останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Від себе додам, що український народ у ці важкі дні дійсно проявляє неабияку єдність та неймовірну любов до батьківщини. На спільний інформаційний марафон продовжить мій колега Вадим Карп'як. Вадиме, тобі слово.